забезпечити кожну територіальну громаду офіцером поліції, створити безпечні умови проживання людей та надати їм більш якісний поліцейський сервіс. Це мета реалізації проєкту «Поліцейський офіцер громади». Начальник поліції Херсонщини Олександр Прокудін і 24 очільники територіальних громад підписали меморандуми про співпрацю щодо створення безпечного середовища. Після сьогоднішнього підписання меморандуму ваша громада матиме надійного помічника та захисника безпеки. Дякую вам за активну позицію, за те, що не цураєтесь сучасних безпекових тенденцій, за те, що підтримуєте реформу у безпековій сфері глави держави та уряду. На підписанні цих важливих документів були присутні голова облдержадміністрації Сергій Козир, голова облради Олександр Самойленко, керівники органів місцевого самоврядування та керівництво головного управління Національної поліції. Керівники обласної влади висловили підтримку проєкту та закликали голів тергромад до його якнайшвидшої реалізації. Дуже прогресивний і гарний проєкт. Я впевнений, я радий, що сьогодні вже 24 громади долучаються до цього проєкту. І ми обов'язково його реалізуємо, щоб кожна людина почувалася в безпеці. А це основне, яке в тому числі випускне наші конституції. Ми з вами всі дуже добре знаємо, що у нас відбувається, закінчується майже процес реорганізації держави, децентралізації, переходу там реальної влади до місцевих громад. До головного управління Національної поліції завітали поліцейські офіцери громад із Запорізької області. Вони поділилися досвідом роботи, презентували оснащення службових автомобілів та екіпірування. Також голови територіальних громад побували в ситуаційному центрі головного управління Національної поліції. Тут вони дізналися про ефективність роботи системи відеоспостереження та аналітики «Безпечне місто». Система сприяла більш ефективній роботі поліції на Херсонщині, допомогла попередити чимало надзвичайних ситуацій та забезпечити посилені заходи безпеки.